А от впродовж теми та ми от з пані, відкрили спільну заяву, аби почитати, що да, конкретно постій... написано про Крим. Тут цікаво, е знову таке формулювання: Сполучені Штати підтримують зусилля України у використанні кримської платформи для зосередження міжнародної уваги та дій на гуманітарних і безпекових наслідках російської окупації Криму з метою мирного відновлення контролю України на цій території відповідно до міжнародного права. Тобто, дивіться, як хитро написано: Сполучені Штати підтримують. Зусилля України в використанні кримської платформи. Вони ж не сказали, що Сполучені Штати підтримують кримську платформу угу. чи е, є активним учасником кримської платформи, так інше. Тобто, е, мова цієї заяви з точки зору е, позиції американської сторони. Вона місцями дивна. Якраз тими місцями, які на сьогоднішній день ну не мають дратувати Російську Федерацію. Хоча по північному потоку, 2 там досить жорстка позиція, зазначена. Ну і по Криму тут би хотілося теж очевидно почути. Тому що президент казав, що він про Крим буде говорити не менше ніж про Донбас з Байденом, коли він туди летів. Але по суті, так ну окрім того, що у нас міністр енергетики приймала участь у Кримській на Кримському саміті, перебувала якось взагалі це питання мені здається. Під час цього візиту воно не було таким гарячим і номер один, та? Але є ще санкції, які прив'язані до Криму проти Російської Федерації. Зараз працюють і якось би вести розмову, чи то про їх збільшення, розширення чи продовження навіть просто. Ну, цей контекст він невизначений, Також залишається до України. Очевидно, ну, в принципі, щодо Криму в нас вже є е, е, заява Сполучених Штатів, е, яка була ще е, за держсекретаря Помпео. Прийнята про невизнання незаконної анексії Криму сполученими штатами, що прирівнювалась до аналогічної декларації Сполучених Штатів щодо невизнання приєднання країн Балтії до радянського союзу. Тому, в принципі, є документ, який ніхто не спростовував. Позиція Сполучених Штатів тут залишається така, яка вона є. Просто хотілося б, напевно, трошки більше, якщо ми говоримо про певну новелу в кримському питанні в цьому році, як е, кримська платформа, то мені б хотілося, щоб Сполучені Штати якось більш. З більшим ентузіазмом і більшою, більш чіткою мовою на таку абстрактною, дипломатичною, позначили свою підтримку цієї кримської платформи. Від Кримської платформи вже пройшов не один тиждень, і вже би дивитися десь по тих країнах, представники яких були у нас, про якісь дії. Бо виходить так, що ми зібралися, поговорили, чекали, що вони приїдуть на третій день, введуть санкції, якісь свої проти Російської Федерації. Бо ж тут почули про виклики, про те, що ну з Кримом біда є певні проблеми. Он репресії, кількість переслідувань і затримань чи помітно це по світу, що спрацювала в плюс кримська платформа, окрім того, що ми зустрілися, актуалізували і три дні про це поговорили? Дуже мало часу пройшло. Мало ну, воно завершилося вважаєте там тиждень тому. Дуже насичений графік потім в української сторони і в офісу президента і в МЗС. Візит до Сполучених Штатів. Це ж залежить від того, наскільки активно генерує сторона ініціатор цієї кримської платформи, і наскільки Росія там цьому активно протидіє. Тому просто ну, об'єктивно зараз не було можливості, по-перше, цим займатися ретельно, тому що готувалися до візиту до Сполучених Штатів. А по-друге, за один тиждень не відбуваються такі зміни, як позиція щодо прийняття санкцій різними країнами. Це має напрацьовувати. Отися з часом, хоча я вже зустрічала в пресі інформацію, що деякі країни, які не е, е, були учасниками фізично на саміті, вони доєднуються через дипломатичні ноти е, до кримської платформи, тобто процес триває.